Міська влада доплачуватиме лікарям міста Суми, щоправда, лише тим, хто працює із хворими на коронавірус. Кошти на це візьмуть із чиновницьких премій. Потрібно сьогодні зрозуміти, що лікарі сьогодні ризикують своїм здоров'ям, своїм життям, коли вони безпосередньо лікують хворих на коронавірус. І тому міська рада прийняла рішення, я був ініціатором цього рішення, тому що розумію, що треба медикам допомогти. Ви бачите, яка ситуація в інших містах нашої країни, коли медичні працівники хвилюються, хто боїться, хто не може прийняти рішення позитивне, щоб йти в палату до хворого. Ну, я думаю, що ми повинні все зробити, щоб, по-перше, це захистити, а по-друге, допомогти. Допомогти лікарям і фінансово в тому числі. Тому було прийнято рішення по доплатам лікарям з міського бюджету. Це, якщо в відсотках десь до посадового окладу, це 200%, але ми конкретною сумою визначили. Це 10 тисяч доплата лікарю, який безпосередньо приймає участь у лікуванні хворого на коронавірус. Це 7 тисяч медичним сестрам, це 7 тисяч молодшим медичним сестрам, які безпосередньо приймають участь у лікуванні хворих на коронавірус. Всі підтримали члени виконавчого комітету дане рішення. Ми заощадили фінанси і готові до цих виплат. Це виплати здійснюються одноразово або щомісячні? Власне, де заощадили фінанси? Щомісяця виплати будуть. А що стосується ресурсів, то тут я можу сказати, що ці кошти знайдені з премій всіх представників виконавчої влади, структурних підрозділів, комунальних установ, комунальних підприємств, тому що ми обмежили премії. Ми зняли премії сьогодні працівникам виконавчого комітету. І я дякую всім, що з порозумінням до цього поставилися, тому що я розумію, що дійсно ми працюємо. Але, друзі, сьогодні, як ніколи, потрібна допомога медичним працівникам. І я думаю, в цей час наші премії повинні допомогти лікарям. І я особисто написав відмову повністю від премії і розумію, що сьогодні ці кошти повинні потрапити сьогодні нашим лікарям, які сьогодні ризикують своїм здоров'ям, вони захищають нас. Вже за місяць ми направимо інформаційні запити до міської ради і дізнаємося, скільки та чиї саме премії передали медикам.